10 квітня – день визволення Одеси від німецько-фашистських загарбників. Для Одеси це одне із найважливіших свят, яке стоїть практично на рівні із Днем Перемоги. Аби вшанувати подвиг воїнів-переможців у Великій Вітчизняній війні на площі 10 квітня біля стели Крила Перемоги та біля пам'ятника невідомому матросу відбулася урочиста церемонія покладання квітів. Найповажніші гості урочистостей – ветерани Великої Вітчизняної війни. Окрім участі у офіційних заходах, вони отримали квіти та численні привітання від командувача Південно-оперативного командування генерал-майора Анатолія Сиротенка, командира повітряного командування «Південь» генерал-лейтенанта Павла Зуєва, командира Західної військово-морської бази капітана першого рангу Євгена Кінзерського, командування та особового складу інших військових частин та установ Одеського гарнізону, керівників місцевих органів влади, небайдужих до ветеранської долі одеситів. Я до рассвета 10 апреля получил задание на нейтральную полосу, выходя, охотясь за фашистами. Ну, увы, в этот день не получился. Когда стемнело, я возвращаюсь с нейтральной полосы. И, конечно, в свою землянку находился с группой разведчиков нашего полка. Они меня схватили, выпустили, вынесли из землянки и начали три раза подбрасывать и кричать «Ура!». Ну, мальчики, у нас у меня сегодня улова не было и ни одного выстрела по фашистам. Семен, освободили твою Одессу. Это осталось на всю оставшуюся жизнь пам'ятним днем на Великой Отечественной войне. Без перебільшення можна сказати, що Одеса вітає своїх героїв з розмахом. Для вшанування подвигу радянських воїнів у загальноміських заходах від військових частин та установ Одеси залучалось близько 400 воїнів. Військові провели урочисті церемонії покладання квітів до пам'ятників невідомому матросу на Алеї Слави у парку імені Шевченка та монументу визволителям Одеси Крила Перемоги на площі 10 квітня. Несподіваним привітанням у цей святковий день для гостей міста став виступ взводу роти почесної варти та плац-концерт військового оркестру, які представляли на святі військову академію. Курсанти виконують строєві прийоми не з карабінами, як це роблять більшість підрозділів почесної варти, а з автоматами Калашникова, що є набагато складніше. Історія звільнення Одеси по-своєму унікальна. При звільненні місто практично не постраждало, на відміну від інших. Окрасою святкування дня визволення міста стало проходження урочистим маршем на площі 10 квітня військ гарнізону. У парадних колонах прийшли ветерани Великої Вітчизняної війни та військової служби, група прапороносців з прапором перемоги та бойовими прапорами частин, які звільняли Одесу. Вихованці Одеського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, особовий склад управління Південно-оперативного командування, повітряного командування Південь, Західної військово-морської бази, яка, до речі, у цей день відзначала річницю свого створення, військової академії Одеського державного університету внутрішніх справ, Південного територіального управління внутрішніх військ МВС.